У форматі громадського діалогу у Смілі провели зустріч бібліотеки «Громада. Співпраця в реаліях воєнного стану». Війна внесла свій слід в усі сфери життя людини. Свою роботу бібліотеки міста теж трансформували. Хотіли бути корисними і в житті громади, і підтримати переселенців, що знаходили прихисток у Смілі. Відділ культури запропонував проєкт «Культурний фронт». Це був загальноміський проєкт, ми теж в ньому взяли активну участь. І так, як ви всі, мабуть, тут присутні, ми плели маскувальні сітки, ми в міськвиконкомі допомагали формувати гуманітарну допомогу, допомагали переселенцям в логістиці, шукали житло, відповідали на багато різних питань їхніх, якісь юридичні питання нам задавали переселенці. Тобто все це ми робили так само, як і ви. Але потім ми вирішили, що потрібно наш суто такий вузькопрофільний проєкт розробити. І ми його зробили, і він називався «Бібліотечне укриття». Що передбачав цей проєкт? У нас багато проходило всяких різноманітних психологічних тренінгів, тому що, звичайно, людям, які втратили житло, які були в окупованих, на окупованих територіях, які тікали із своїх місць проживання, їм потрібна була психологічна допомога, підтримка, розвантаження психологічне. На базі бібліотеки працювали і клуби для вивчення української мови. Був такий всеукраїнський проєкт, ви знаєте, теж за підтримки відділу культури, про вивчення, створений був клуб для людей, які хотіли покращити свої знання з української мови, особливо ці люди, які зі Сходу, які завжди розмовляли російською. Ну, в принципі, цей клуб відвідували і наші місцеві мешканці. Спочатку повномасштабного вторгнення бібліотеки стали не лише інформаційними, комунікативними центрами, а ще й волонтерськими. На вимогу часу бібліотекарі зараз значно дерусифікували свої бібліотечні фонди. Наше Міністерство культури розробили такі рекомендації щодо вилучення російської літератури із книжкових фондів. Ну, мова йде не про всю російськомовну літературу, а там є списки тих авторів, які підтримали вторгнення Росії в Україну, які взагалі підтримують ці всі російські настрої. Потім є такі видавництва теж російські, і ми цю всю літературу зараз вилучаємо. Це тисячі-тисячі книжок, звичайно, які в нас величезні зараз прогалини у фондах таким чином. Ну, будемо сподіватися, що колись ми ці прогалини залатаємо, але нашими, сучасними, українськими, чудовими авторами. У залі були присутні представники всіх бібліотек Сміли – і публічних, і шкільних. Від імені влади Сміли заступник міського голови Тетяна Карло подякувала їм всім за мобілізацію роботи під час воєнного стану, швидку реакцію на виклики часу. Запевнила, після перемоги обов'язково трансформація бібліотечних установ буде, бо потреби і запити від громади змінюються. А зараз, як влада, прагнуть поліпшити умови перебування та комфорт у книгозбірнях. Прості заняття і в дитячих бібліотеках, в шкільних бібліотеках, в дорослій бібліотеці – це все робиться. І коли ми пішли, подивилися на ці бібліотеки, знаєте, мене душа кров'ю обливалася, і я дякую ще раз депутатам Сергію Васильовичу, підтримали, що ми у філіях зараз зробили туалети, вибачте, але це перша необхідність. Ці вони були, ну, туалети зроблені ще тоді, коли були будівлі здані, напевно, в експлуатацію. Десь покращити треба було умови праці, і мені дуже приємно, що зараз заходиш в 11-ту школу, і там дійсно класно. Ми зараз подивимося, як буде далі, але, ну, принаймні, в нових умовах, в великому приміщенні, я думаю, що це буде на краще зроблено. Тому ми готові підтримувати. Я Ірині Анатоліївні казала, кажу: Ірина Анатоліївна, свої речі потихеньку давайте класні, віддавайте в філії, а ми вже потім наостанок, кажу, укомплектуємо філії, і ми зробимо вже в кінці кінців нормальний хороший ремонт у центральній бібліотеці. Зараз, звичайно, ніхто кардинальних змін у роботі бібліотечних установ проводити не буде. Але у виступах учасників громадського діалогу вже звучали побажання, підказки нових форматів роботи. Звичайно, робота з книгою має залишатися у центрі уваги бібліотечних закладів. Але ж і скільки зараз відкривається нових можливостей. Книгозбірні можуть стати основою для формування публічних просторів. Тут громада буде навчатися, дискутувати, творити, проводити івенти, втілювати свої ініціативи. Не слід заперечувати і те, що
книги є не лише паперові, а й електронні. І це наша сучасність. Тож доступ до цього ресурсу теж має бути у бібліотеках. Мріяти є про що і планувати також. Наразі, як підсумок громадського діалогу, було вирішено розробити та затвердити міську програму розвитку бібліотечних закладів на 2024-2028 роки.